На сході окупанти за минулу добу здійснили дві атаки із мінометів і відкривали вогонь неподалік населених пунктів Піски та Новгородські. Ця ніч на фронті минула спокійно, російські війська не стріляли, але про усі факти порушень українська сторона повідомила ОБСЄ. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.